more, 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 more. А море, помоліше, будь ласка. Помоліше, як скажете. Нам вниз, до моря. Це передача все? Ні, це автомат. Все, все, за мною так помаленьке. О, автобус. Добре, місце дофіга. Парковочка така. Але ви знаєте, це коміно. А там далі Gozo. Три острівка. От вийка би страшно. Вона мене не вкусить. سلطانة مسلم على الأول تبع مرتبعينة سلطانة متلسمة